Через війну підприємці продовжують евакуювати свій бізнес у безпечніші регіони. На Закарпаття з гарячих точок України перемістили 294 підприємства. З них 243 вже активно працюють, решта розгортають виробничі потужності. Серед них – підприємство з Київщини, яке виробляє меблі. Наразі воно запускає свою роботу на Тячівщині. У штаті 60 працівників, майже половина з них – місцеві. За інформацією Закарпатської обласної військової адміністрації, нині налагоджують зв'язки з іноземними партнерами, аби збільшити частку експорту. Працюємо сьогодні ще й над тим, аби дозволити працівникам, які релоковуються разом з підприємством, забезпечити гідні умови житла. До цього залучаються процеси багато міжнародних організацій. Це не тільки міжнародна організація міграції, а й декілька менших організацій, які, тим не менше, успішно вже втілюють поточні ремонти будівель і підготовку до отоплювального сезону, щоб ці люди, які сюди переїхали, могли тут проживати не тільки влітку, а й за необхідності залишитися і на довший час. Перемістили на Іршавщину й підприємство з Харкова, яке займається переробкою вторсировини. З пластику та поліетилену виготовляють полімер, піщані каналізаційні люки, дощоприймачі, плитку та бордюр. Планують розширити асортимент продукції. Нині тут працює 21 людина. Є потреба ще у 15 фахівцях. Релокація цього підприємства дозволить ефективніше боротися із забрудненням річок та лісів регіону. Ми готові розробити якусь спільну програму в рамках Закарпатської області щодо збирання, утилізації та переробки сировини, це поліетиленів, поліпропиленів, які ми можемо використати у своєму виробництві. Також ми готові розглядати і питання переробки та утилізації інших матеріалів, іменно галузі поліетиленів. Частину виробничих потужностей підприємства, що займається пошиттям одягу, перемістили із Запорізької області. Спочатку війни воно переорієнтувало свою роботу на виготовлення плитоносок, військової форми та інших необхідних речей для ЗСУ. До війни взагалом у нас працювало 1200 чоловік, зараз я думаю, що в районі 900. Це мірять бізнес швейними мощностями, тобто роботниками, швеями, то я думаю, що десь про це порядка, навіть з учетом того, що ми вже набрали в Берегово і в Воловце, десь порядка 40% потерь. Дуже багато, але ми дивимося позитивно, набираємо людей, я думаю, що ми це компенсуємо в Закарпатті. Здесь у нас може в дві зміни працювати 300 чоловік, к этому будемо йти. Головними завданнями для керівництва області нині, крім зміцнення безпекового сектору та стабілізації економіки, є і зменшення відсотка безробітних, зокрема, завдяки працевлаштуванню на релокованих підприємствах. Ми створили чат-бот, і ефективність його якась є, але так чи інакше нам потрібно передивитися роботу відповідних центрів зайнятості для того, щоб створити відповідні ефективні умови роботи і щоб наш бізнес, який на сьогодні релокований, а їх є всього 45% від загального релокованого бізнесу по всій Україні, на території Закарпаття 45%, потрібно забезпечити їх робочою силою. І відповідно, я впевнений, що є велика кількість бажаючих на території Закарпаття, які мають бажання знайти роботу. Тому треба зробити оцей контакт, створити відповідні центри або реформувати так, щоб вони працювали набагато ефективніше. За словами Віктора Микити, у планах адміністрації провести в області бізнес-форуми, які б сприяли розвитку як релокованого, так і місцевого бізнесу та виходу на міжнародний ринок.